Добрий день, шановні глядачі. Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливість цікавими сьогодні буде саме така, тому що нашою гостею стане одна з найвідоміших українських журналісток. Людина, яка встигла попрацювати, напевно, журналістаці будь-ким, і відповідно від того, її інсайди, і думка є настільки важливими. Зараз вона є провідним, як це правильно сказати, чи колумністом, чи публіцистом. оглядачем, оглядачем. Боже, я вже зовсім сижу на всяких сіненах, уже колумніст. Тільки колонки, блін. Які можуть бути колонки, якщо газет нема, друзі? А ми досі це колонками продовжуємо називати. Тетяна Ніколаєнка, добрий день. Добрий день. До речі, дійсно, тобі не вистачає газет, скажи, чи ні? Чи норм, що їх нема? Знаєш, я якось... А ти ж в газетах і не працювала? Я особливо. не працювала в газетах, я не знаю, що таке оце, здати до дедлайну. Та? О, тобто, я знаю. Для мене я це... в журналі працював це ну, ще Тобто, тільки... знаєш, ти? я ж дівчинка, яка прийшла одразу в українську правду, і мій світ і це, це не там, де є кількість знаків, і це а, новина де, чи стаття, де ти можеш внести нести правку будь-коли. Ну, це трохи по-іншому, звісно. Ну я тобі скажу, що це, це була своя відповідальність, коли ти розумів, що якщо воно ж не друковано, це, да. це, це вже нічим не вимагати. Ну, менше з тим. Добре, ладно, ні, ні про що хороше ми говорити не будемо. Одразу попереджаю, одразу про погане, друзі. Навіть нав, немає нема сенсу навіть робити вигляд, що щось хороше. Насправді е, тема. Е, у нас буде, скажімо так, перша, з якої ми почнемо, це звичайно історія з набу. А далі, ну, скажімо, дуже широка, те, що відбувається, скажімо так, в політичному житті країни, яке продовжується насправді, якби там не було, і яке, якщо чесно, викликає дедалі, тим більше я не знаю, яке слово правильне підібрати. Ну, у мене це навіть. Якесь відчуття просто повної безвиході. От реально повної безвиході, і це мене дуже лякає. Ну, давайте про все по черзі. Отже, про набу. Пані Тетяна дуже активно слідкувала за конкурсом на голову Набу. У нас з'явився новий голова Набу на ім'я Семен Кривонос. Ну, Якого одразу напряму звинуватили в тому, що ця людина є прямим ставником Офісу президента Андрія Єрмака. Може, брешуть? Знаєш, от, е, це історія, коли е, дуже важко сказати, що брешуть і наговорюють. По-перше, е, якщо в історії з Артемом Ситником це була дійсно людина, яка е, ну, одразу сприймалася як незалежна, та, і ти не бачив якихось там непосадкового зв'язку. Там ж які там зв'язки з кірницем були, там ну то можна було там це, ну, такі якісь, да? але ну, не з Петром Порошенком, правда? Ні, ні, ж? Не ні, з Петром ні. Порошенком, не з Ну, на той момент, мені здається, що був ложки АП, так, і... Не можна було так проводити якісь прям лінії. Є. Тут зовсім інша історія. Людина вже рік працює в системі влади. Вона очолює очолювала Державну інспекцію з архітектури і містобудування. Це е, відразу знаєте, це така структура, в яку своїх не пускають. Тому що це структура, яка видає там до. Е, тобто, Перевіряє будівництво саме державних об'єктів і. А ми чули, що набуть сказав, що у вас тут міст кривий, дороги не такі, ні? Не чули, ні? А, тобто людина абсолютно лояльна, яка там підтримує, яка з'являється з представниками влади на круглих столах, і йому ну, в принципі, нормально, не, не намагається демонструвати якусь там відстороненість чи незалежність від представників влади, але в кейсі кривоноса. Є абсолютно такий момент, коли не просто він один, а вся його родина і не там тож дружина. Ні, там ще й чоловік, сестри, дружини. Вони всі так чи інакше пов'язані з Олексієм Кулебою, який спершу був ставленником єрмака, який мав там наглядати за yeah, кличком yeah. в Києві, так yeah. а контролювати відведені офісу Президенту потоки. Угу. Mm -hmm. А потім був переведений на посаду голови Київської обласної адміністрації. Ну і після того, як витворили Кирил Тимошенко, Кулеба був підвищений аж до заступника голови офісу президента. Так от значить. Сам кривонос там, будучи, начебто якимось дуже незалежним, який прийшов до нас з офісу реформ Саакашвілі, десь там він проводив якісь реформи на митниці. офіс а... простих рішень рішень. Ви да. просто я ще раз просто от, я бажаю Михайлу Сакашвілі просто вийти з тюрячки, звичайно, щоб він там не вмер. От але це єдине, що я йому бажаю. Але будь ласка, не повертатись більше в Україну ніколи, ні в яких формах ніде. Офіс простих рішень, Ви просто вдумайтесь. Я і і, і я прекрасно пам'ятаю, скільки було восторжених ідіотів, яким це подобалося. Я певний вони і зараз знайдуться. Ну да ладно, менше стиль. А от Кривонос він очолював от цю громадську організацію офіс простих рішень, а паралельно підпрацьовував юристом е, в департаменті департівбагострої. Це був департамент, який контролювався тим же кулебою. Дружина е, кривоноса. вона працювала в його якійсь технічній службі. А, далі а, ще в кривоноса є зять і чоловік, а, сестри його дружини. А, і оце ця особа вона на даний момент очолює цей, власне кажучи, департамент благоустрою. Тобто, ну прям у свого родича а, людина, яка очолить набув. Да. Теж прокурором працював, давайте. Ні, дам. ну чекай, прокурором працював він же не в своїх родичів прокурором ні. працював, ні? Ні. І не в своїх знайомих. і Далі і там ще знайомих. всього. А, Тимура Ткаченка в нього ще спільний біз, бізнес-колеби був. Ну, Так, щоб взагалі зрозуміти, що це ну, не випадково, ну, от геть не випадково, там збіглися а, такі обставини. Тобто ці люди були довгі роки пов'язані не, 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 не тільки якимось там товариським, але і бізнес-інтересами. І після цього говорити, що це випадковий кандидат, до речі, кривонос він подався на конкурс не відразу. Там, а, ну, Взагалі конкурс не буде, ми зараз поговоримо, може, О, да. щоб не так це було рвано, да, ми залишимо просто. На певному етапі там було всього 20 заявок. І тоді конкурсна комісія вирішила на два тижні подовжити термін, щоб доподалися інші кандидати, і отут, опа, серед кандидатів з'являється Семен Кривенос. Угу. Тобто, вочевидь, напевно, глянувши на те, чим матиме справу конкурсна комісія, туди одразу докинули кілька кандидатів, які були б лояльними до Офісу президента. Так, э, давай так... давай От, напевно, найцікавіше, що всіх цікавить. Тобто, дивись, ну от я чув таку думку: ну це ж людина Кулєби, не обов'язково людина Єрмака. <кхи> ну, але раптом може це так і є. Ну я ж маю тобі опанувати. Я ж не можу сказати, я читав статтю Тетяни Ніколаєнка, хороша стаття, читайте, я з усім згоден. Тобто я це кажу, але ну, типу, от, да. <кхи> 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 тобто, знов-таки повертаємося до того, що, що Кулєба, Кулеба це не якийсь самостійний гравець. Так? Це <кхи> теж такий е, е, ну, хлопчик. Пично на да, якого а, підтягнули інші випадкові хлопчики, які опинилися у владі а, в 2019 році. Нічого вони вже не випадкові. На жаль, а тепер вони вже тут обжилися і вони настільки powerful, що ну в принципі згадується Віктор Федорович а, в, в своїй найнегірші за системи, коли ну в принципі, да, ми зараз побачимо історії при. А коли просувається історія родини, просто в контексті зеленського ярмака ця родина буде виглядати не так сімейненько як у Януковича. Ну так да. добре, давай тоді от такий момент. Значить, хочу зрозуміти просту штуку. По ідеї, коли створювалась набу, от всі ці конкурсні історії, ну там же ж, по ідеї, закладалося багато різноманітних, нібито там пересторог від того, щоб, наприклад, діюча влада могла провести свого кандидата. Як же так сталося, що виходить, вона його протягла? А, мені здається, що тут якби зіграла роль а, війна, м, тому що цей конкурс мав відбутися навесні а, минулого року. Uh -huh. А вочевидь, влада робила все, щоб цей конкурс е, затягнути. Е, громадські активісти вони дуже вклалися в боротьбу за е, керівника САП Клименка. Да, е, Тут не було навіть приблизно такої активної там у, участі. Да, там Шабунін писав, там про коли там пришвидшували, затягували. Е, мені здається, що навіть у самому Набу буває якась така думка, що вони настільки незалежні і вони настільки е, не централізовані. Тобто, що самостійна одиниця це детектив, а не е, е, це якась людина, яка ну дуже контрольована і підзвітна директору набу. А uh, що вони uh, допустили для себе думку, що директор ДАБУ – це те, uh, ну з чим можна справитись, да? що uh, Набу це настільки здорова система, що ти постільки самодостатня, що навіть якщо сюди спустять якогось там uh, призначенця від, від Татарова, ну, від то спустили. вони його пережують. Ну от спустили. От тепер ми будемо дивитися, uh, що Ті буде відбуватися з переж, і в що це uh, uh, переродиться. Тобто. Від початку а, ми не побачили а, в заявках на цей конкурс якоїсь такої кандидатури, таку суспільство би сприйняло. О, дійсно ну, казали, ж Габрілян там здається, що ну тобто, той. ну давай по-чесному, що що пересічному українцю говорить Нічого. Габрілян. Та нам з тобою, в принципі, мі... станом на місяць назад, Габрілян, зважаючи на те, що набу ніколи не афішувало, хто чим займаються їхні детективи. Там та, ми там тільки Потім пізніше дізнавались, що а, от там Клименко, чим відомий Клименко, тому що він доганяв Татарова. Uh -huh. Тобто далі, ну про Габріеляна там там. Ну як виходить, що всі бігали за татаровим, ну а Татаров всіх на з Єрмаком всіх наздогнали. Повертаюся до своєї думки. Тобто, мені здається, що від початку а, саме НАБУ, вони прогавили, що це для них, і громадське суспільство прогавило. Що треба дійсно потужний кандидат, а, який має хороший, а, хорошу підготовку фахову. І має дуже хорошу репутацію, щоб його було дуже важко збити, такі на фронті в основному зараз. А, та і тут виявилось, що всі ці хороші кандидати вони пасіонарно захищають країну на фронті. І якщо ми навіть повернемося, там там були якби і Горбатюк, і Симків, і теж Габріелян. А люди, в принципі, ну до яких там важко поставити якісь питання, але кожен з них мобілізований. Кожен з них захищає там. Ну, я не кажу, що прямо на передовій в окопах, але вони всі там, ну фактично, на фронті, да? вони всі військові. Жоден з них би, по суті не зміг би бути призначений навіть якби ви виграв конкурс головою, тому що ми вперлися б в ту саму історію, як яка як з Резніковим, якого хотіли поміня, поміняти на Будану. Mm -hmm. Чи може бути військовий? Ні, не може. Вони всі там мобілізовані, та? і це якби глобальна ця проблема. Її ніхто навіть, ну тобто, навіть тобто, в умовах, коли Габрієлян, який вже в е, мав таку проблему, він виграв конкурс на прокурора САП і він не призначений прокурором САП. тобто Ця проблема не усвідомлювалася як серйозна і як перешкода для того, щоб отримати ну, фактично незалежного директора. НАБУ. В той час у влади був пасіян, у таких як кривонос. Угу. Е, якісь там, е, Чиновника другого, третьої ланки, які могли спокійно подаватись на конкурс, які могли сидіти в інтернеті, гратися цими конкурсними питаннями, вивчити не е, кримінальний кодекс чи адміністратив, а вивчити, яка кнопка там правильна да, окей. Mm -hmm. А, ну відповідь неправильна, кнопка правильна. Я, я ж запам'ятав, що тут третю треба нажати. Mm -hmm. е, і ви вийшли, те, що ми мали, в принципі, конкурс апріорі з дуже слабкими учасниками. Дуже. А, далі сталося ще гірше, тому що а, спочатку ж Кабмін дуже дуже затягував цей процес, а потім, коли ми сказали, нарешті погнали ей, давайте до до березня якось уже визначиться. Біжимо, ми біжимо, і конкурсна комісія, у якої 78 кандидатів, вона що робить? А у нас є два тестові завдання. Ми зараз тут ставимо максимальний бал і відбираємо двадцяточку. І отут стається те, що якби, ну, от є такі Бо люди, як, комісії. наприклад, Горбатюк, да, він вочевидь е, ну, ну, має такої можливо швидкої реакції. Да, ми всі по-різному реагуємо. Це непогано. Така реакція. Да, я, я теж напевно можу в якісь випадках, теж торможу і думаю, блін, або не не висловлюю там емоції дуже швидко. А він, тобто, ну, да, вже очевидно, є така проблема, він е, не дуже справляється добре з цими, тобто, тестами, тестами, десь на середньому рівні, це не значить, що він їх провалює, ні. Ну, але десь це, це середній результат. І хтось такі кандидати, як Гарпатюк, вони просто вилетіли. Е, вилетіли з конкурсу навіть до того, як прийти на співбесіду. А от коли ми приходимо на співбесіди, е, е, зокрема щодо доброчесності, тут просто, ну, в мене не було іншої фрази, крім е, Сльози з очей і кров з вух, тому що а, я ніколи не чекала. А, напевно, в мене було ідеалізоване уявлення. Я думала, що в принципі десь є група людей, а принаймні, коли їх набрали в НАБУ, то на їх доброчесність дивилися. Угу. І коли левова частка, а, навіть детективів НАБУ, не можуть ну, принаймні, пристойно, логічно пояснити свої статки. Вони вдаються до а, Мама зосло переслала допомогу, а ви ж податки заплатили з мамою. Та ні, я ще студентом був, я не знав, що тут треба було робити. Mm. Ну, за те правду, що. Я жартую про правду. А може, дійсно, і правда, я ж не знаю. Ну, це Правда, яка гірша брехні? Ми бачимо ну, просто системну проблему українського суспільства, коли ну, фактично, напевно, ніхто не зможе похвалитися тим, що в нього дуже білі прозорі статки і. Він може там до 10-го коліна пояснити, де що в нього взялося. Але так, є різниця між кандидатами, я в яких там, ну як у Вероніки Плотнікової, це а, тато Моряк купив якісь човен, вона про нього не знала, бо він стояв в гаражі, і це логічно. Якщо жінка там живе окремо від батьків, Ну, батьків... це да. да. Тобто це можна пояснити. А, а інша справа, коли ми повертаємось до кейса Кривоноса, в тебе є 2 гектари землі в лісі. Ти їх отримаєш тоді, коли ти працюєш в Бухівському юроправлінні, який займається, власне кажучи, якраз реєстрацією майнових прав. І це ділянка в лісі. О, давайте згадаємо кейс Касавана, як же з'являються ці ділянки в лісі, які потім раптом можуть перетворитися на якусь базу відпочинку. І в комісії не виникає питань особливих до кривоноса, тобто вони задовольняються. Пояснила, а хто був ти... в комісії, скажіть, будь ласка, от теж давай для ідея протоколу Дивись, зазначимо. Да. І тут якби ми про щось почали так дуже невпевнено зараз говорити наші активісти, а про те, що. Давай не це слово блюдечне активісти, не будемо Ну, Представники, я не знаю, громадського, громадського сектора. Да, да? Да? Навіть не не з громадського суспільства, дай говорити там про це і прямо, та, громадський громадські Активісти сектор. в тюрячки. Знаєш, як а, то кажуть? Тобто, начебто все. Якби всі правила дотримані. У нас є три представники України і три представники міжнародних. Не а знаю. хто це були? А, я так розумію. Ну, тобто, у нас був, е... от сказав, так, в нас був от мені цікаво, Хто були міжнародні спостерігачі? Як вони був той самий Драгокос, який нам так класно запам'ятався е... його дуже активною позицією, якраз в конкурсі на САП і. Фактично, завдяки Драгокосу, нинішній генеральний прокурор не Костін став, не став директором САП, Сап. тому що а, тоді Драго Кос дуже вдало показав цей конфлікт. Да, там, і він якраз був аналогічним конфлікту а, фактично з Кривоноса, да, тобто, а, коли у Костіна були. Родичі його працювали в колегії депутата, а роди, тобто, ще, представники родини цього ж депутата працювали у Костіна такий тобто, взаємообмін е, за бюджетні гроші. А тоді члени комісії це при, е, підсвітили, і вони активно про це питали і показували, що людина не може це ну, нормально пояснити. А тут А тут у випадку з кривоносом та й багатьма іншими. Тобто, е, окей, нам прислали. Е, Тобто ця комісія вона намагалась врахувати багато недоліків. Да? І до них, ну, по-чесному, в таких факт дуже важко причепитись, присікатись, тому що формально вони начебто виконали да, там, те, що від них просилися. В тому числі на співбесіди, якщо я там я після скандалу з тестами а, і помилками, я говорила з Кучерявенком, і я спитала: а ви нам покажете співбесіди на доброчесні, щоб я була переконана в тому, що ви. Справді спитали про все, і як кандидат пояснив, і він спочатку ні ні. Але потім, через декілька днів, вони таки дійсно вирішили, що вони показують в онлайні ці співбесіди. І ну, в принципі, за них ну треба подякувати, тому що інакше ми багато речей би там на наприклад, навіть. Про цей зв'язок Кривоноса і Ткаченка, родини, я би без цієї засідання комісії Ткаченка, було. Я так, би... будь ласка, це про якого Ткаченка мови, це де? Це той, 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 що його родичі, які працюють в благоустрої, А, то. ну то І поколібно. який пов'язаний теж з колебою спільним бізнесом. Так, а може ми реально висмоктуємо з пальця? Може, насправді, знаєш, там, от як Ситник теж казали, буде плохой, але сказати, що він був прям залежний, ну я б не сказав, що він був залежний ні від Порошенка, ні від Зеленського. Ну, достатньо, може, і цей, чи це нереально. Я знов таки, ми маємо повернутися до персоналі кривоноса, який вже був у владі. Ми могли би бачити, які це у владі. І кажу, коли людина mm. каже, що я там перейшов через дорогу, пішов допомагати кулебі, ну тому що війна. А, я підтримав законовед в 56 5655. Це про будівельну мафію. Другі. Про будівельну мафію, де є: а, ну, якщо ти збираєшся займатися корупцією, і ти не бачиш очевидних корупційних ризиків в цьому законопроєкті, ну, вибачте, ну я просто далі говорити нема про що. Та це просто перебуду цей закон, це перебуд... Перелаштування ринку під інтереси забудовників, ну це факт. Коли Там всяких цих а, незадоволених мешканців будинків їх просто позбавляють там будь-як впливати на ці процеси, а, створюють приватні установи, які будуть видавати дозволи, і все, все, всі до побачення. А ви ну, державні чиновники щось хотіли там заробити? Ні, а ви не заробляти не буде. Ми, ми тут самі тепер справимося. Прикольно, е, до речі, закон прийнятий. Скандально голосами Шуфрича ІКО, 228. і Ко І Саєнка, який один з. Але Зеленський уже третій місяць його не підписує. Ну, ну мені здається, прийшов, що ніде. нам потрібна просто якась дуже велика перемога, да, і, щоб на вечір після цієї перемоги да. а, от цей законопроект здаєте. підписати і там ну, вже всі забули третій да, місяць, да, та, що ви там Коли ну, контрнаступ почнеться, от от він да, підпише да, да, Ну, от, можна було б навіть зараз, але щось це скандалим через кривоноса. Ні, ну так ні, зараз ні, почекайте. Треба почекати, бо там от коли совсім буде все хорошо, вроді як на фронті, якщо буде, от тоді ми і підпишемо. І давай от повернемося ага, до да, тобто, те, чому прошу. ж у нас проблема з НАБУ? да? Тобто, оцей конкурс він раптом на, на етапі співбесід. Він показує, що ну, по-перше, детективи НАБУ вони такі, як все наше суспільство. Вони да. геть не ідеальні. Ну да а, до цих людей можна ставити багато питань. І а, тоді ми повертаємося до цієї першої тези і впевненості набу, що вони були такі білі, пухнасті а, і незалежні незалежні, що і не можна було керувати. Угу. А виявляється, що ні. Будь ну, ми можна керувати, тому що на кожного з цих людей Папочка. при бажанні можна накопати папочку, спитати, так а ти де будиночок взяв? А землі сюди взяв? А на чий машині твоя дружина їздить? А угу. це випадково не, не її клієнт, який проходить у тебе там у якісь, там ваших справах подарував? Угу. І історія про дуже незалежних детективів, вона стає історія про дуже залежних детективів, на яких можна зібрати папочку. І тоді дуже важливо, хто їх очолює. І що він може зробити з цією інституцією. А що він може зробити з цією інституцією? Ну, ну тобто, как... в нас вже є там система державних органів, які контролюються вертикалією ЯМАК-Татаро. Хапнуті, я б сказав. Uh, і тепер до ну, них у них додається ще один. Ну я тобі що то якщо, якщо продовжити твою логіку, то виходить, що у нас тепер ви просто отак всете спор позручніше, чи де ви там зараз є. Друзі в Україні виходить тепер, якщо титання права не залишилося жодного правоохоронного залишило. органу, який би не контролювався з офісу президента. Жодного всі без виключення СБУ, БЕП, прокуратура. МВС, тепер набу, а ну все. І тому ми знову повертаємося до тези, що Ми якоїсь загадковим чином на дев'ятому році війни повернулися часи закостенілої влади Віктора Януковича. На 100%. тільки ситуація ще гірша, тому що в часи Януковича ми могли, хоча б протестувати, виходити там, на якісь там майдани. Було політичне життя. А Зараз війна і політичного життя нема. Точніше, воно є для президента Зеленського. Президента Зеленського політичне життя триває і тих, він вважає за потрібне. Для всіх решта у нас є Львівський суд, який знімає Чернігівського мера, наприклад. Ну, я щось не так кажу? Так, так. Просто мені цікаво, скажімо так. Ну, ми зараз тобі поговоримо ще про ще про один дуже такий цікавий момент. Тут же ж е, самі антикорупційні органи, е, ми, я не знаю, це якась шизуха, але таке враження, що самі антикорупційні органи з величезним задоволенням взялися самі себе мочити. Е, тобто вони зараз зробили купу речей, після яких купа людей, які все життя, там, поки цей набу існувало і так далі, їх захищало, в тому числі, наприклад, я. Я дивлюся зараз на справи Коболєва, я дивлюся на справу цього господи Півоварського. Да. Ну, на справу дихне ми дивитися так не будемо, тому що Ні, ну, так. дихне, я ж нічого не кажу. Менше з тим. Хоча теж там є питання, але менше з тим, ладно. Але я знаю, що з цілком можливо скоро буде ще декілька справ проти людей, які дійсно були позитивом у владі. І ти такий думаєш, і, чесно кажучи, це все починає вже нагадувати якісь. Очень поганий варіант. От прям такий поганий, що просто навіть не знаю наскільки поганий, чесно кажучи. Нагадую, що ми тут, так би мовити, е займаємося. Ну я не хочу прям такі вже образи там скриті трупа набу. Я такого не буду, звісно, казати. Дай Бог, щоб так не сталося. Здається, у тебе ж в матеріалі е один з таких більш-менш медійних детективів НАБУ, Калужинський, казав: ну теж ти казала кілька разів, що мовляв, та ми тут любова хух, а, ну, ну, побачимо, Побачить зараз. Ми маємо побачити чи не. Його більше в цій системі було Здорового Тобто інституція, чи... чи це інституція, чи це просто картковий будинок, який, от при потраплянні такого ну і народного елементу, зразу завалиться. Тепер у мене питання таке: дивись: чи один елемент дуже неприємної діяльності антикорупційних органів е останнім часом? Це от їх оці от, публічні справи проти людей яких у нас прийнято називати словом реформаторів. Ну найбільш відомі, це звичайно справи Коболєва і Півоварського. Причому, що мене більше за все бісить в цій історії, справа Коболєва просто вже починає настільки смердіти, тобто, коли вищий адміністративний суд антикорупційний суд спеціально зливає в рішенні суду, яке завжди закривається особисті дані Коболєва і так далі. Його там дітей, дружини. Тобто, що я просто хочу зрозуміти, що взагалі відбувається. Мені казали, що в Набуті є установка, типу, що зараз все в суд. І усап теж все суд. Це я розумію. Але в справі Коболєва я бачу чіткі політичні історії. Е, я не розумію. Е, ну, я вже, знаєш, навіть такі чув конспірологічні версії, що, мовляв, є певний договорняк між антикорупційними органами і Офісом Президента, про те, що, мовляв, офіс президента їм каже, ну ладно, ми вас не трогаємо роботайте, але ви нам допомагаєте перебрати тих, кого ми вам покажемо. А, це... а, а чим піваварський е... мішав, який е, вже сім років е... в приватному ну, секторі? Е... Це напевно, ну така як забіжник, да для людей, які реформатори, вони щоб не сильно не, реформували. вони не, хоті, не хотіли. Ні, навіть вони не хотіли сюди йти. Тобто, ми повертаємося до, до цієї головної проблеми конкурсу набу, коли там не було кандидата, за якого хотілося б вболівати навіть так. Блін, прийшла ця людина і продовжила роботу, щоб це був дійсно незалежний орган, щоб можна було вірити, що ну, хоч десь правосуддя може існувати. Uh, такого кандидата немає. Да? Коли ми дивимося на кейси Кобалєва, Півоварського, uh, я не кажу, що ці люди були ідеальні, що в мене немає там, ну певно, такого що що черв'ячка щодо того, ну можна ж було і, і, і не так цю премію призначати, і ага. можна було якось це по-іншому, красивіше зробити. Але менше з тим, це якби ну, не порівняно з тим, які могли ще бути злочини. Да? Окей, ну, коли вони Трухіна, Трухіна. Ну, так, да, тобто, знаєте, коли ти там кладеш трохи, так, ну, да, явний, явний злочин, абсолютна аморалка людини, які там а, і, просто розумієш, що під камерою намагається домовитись з поліцейським, дати да, хабар. хабар. Я вже мовчу, що це він, скоріше все, все одно був за кермом. А, ну так, тому що. Але його відмазали по лінії всіх інших структур. Але тут хоча б набуду речі довело справу до суду. І тут реально. Я просто не розумію, для чого це? Тобто, це, от, типа, баг системи, що вони вважають, що вони не погрішні? Чи це вже реально заказ на конкретних людей? Особливо поведінка Ваксу, який спочатку правильно бере, на мій погляд, абсолютно каже: Ребят, ну це не справа, це фігня», А потім раз в апеляції все відміняє, і каже, ні, давай 229 мільйонів. Ну, що це таке? Чому так відбувається? В тебе є якесь пояснення? Вони ж самі зараз пиляють суп, на якому вони сидять. Ми вже пересварилися всередині своєї спільноти. А, я думаю, що ну, якщо там є хтось розумний, да, то він на це і розраховує. Шо, то Олег татаров, звісно, не, так, так, тут... не він же приймає рішення. Чи це Олег Татаров домовився з Ваксом спеціально, щоб Чернівня? Ну, дивись, знаєш, а, ці домовленості, вони ж якби відбуваються на якихось таких інших речах. Ця ну, ця історія вона дуже недосконала. Да? Ми там згадуємо. Ще історія там річної давнини, коли у нас в принципі набув був антиконституційним органом, тому що ну він так заважав попередній владі, що так і виписували той закон, щоб можна було завжди до чогось присікатись. Да? А, у нас є дуже велика проблема взагалі з цим законодавчим полем, і як виписані ці правила гри, і як встановлені рамки. Ми ж розуміємо, що в нас не просто так існує такий баг системи, коли декілька правоохоронних органів можуть розслідувати одну і ту саму статтю. І відповідно в прокурора, якщо йому не подобається, куди ведуть слід... слідки одного органу, можна завжди перекинути іншому, в якому так, скажімо так, хлопчики, які розуміють краще, куди не треба йти. Тобто це від початку взагалі закладається в цю систему, щоб мене не, не наздогнали. Оця понятійка, що я не не наздоганяю свого попередника, щоб мене наступник не наздоганяв, а вона дуже сильна ще, принаймні, на рівні депутатського корпусу, да, і у цього всієї історії, як вони там для себе прописували цю недоторканність, яка насправді це тільки на грамота не позбавлення народних депутатів недоторканності, тому що їх тепер наздогнати ще гірше ніж було до того, і ти без рішення прокурора взагалі проти них не почнеш навіть якісь слідчі заходи. Тому а, це Баг, який взагалі заклад... Це міна, яка закладена в систему, вона закладена багато років. А вона, ну, і це навіть не одна міна, це багато таких систем. Да, вони періодично просто будуть вибухати і а, ну, травмувати це суспільство і травмувати систему. Просто зрозумієш, я вже бачу риторику від е, Балакучих дуб е, офісу президента і там всякий позитивний благірний подаліка. Які говорять одну просту думку. Вони дуже чітко відчули, що зараз реально треш. З одного боку, ми бачимо призначення в НАБУ е, людини відповідної. З іншого боку, ми бачимо, що ми всі так сподівалися, от Сап от час, як от е, ефективність. Ну понятно, можна відкрити пост пані Шабуніна, і там у нього там буде розписано, як там очередний голова сільсовєта куди-то сіл. Ну окей. Але питання в іншому. <кхм> Вони качають дуже серйозно таку думку, що взагалі вся ідея з антикорупційної вертикалі це була мертвонароджена ідея. Мовляв, ну, для чого вони взагалі? Такій в системі, як у нас, якщо воно реформовано, працювати не буде. Тому, мовляв, давайте, мов, давайте їх відмінимось. Ну, в цьому питання для мене ну, дуже токсична колонка Бориса Давденка, головного редактора Форбс, який каже, що давайте на 50 років забудемо про корупцію. Ну ні, так не повинно бути. А Цікаво, хто у нас фінансує Форбс? Ну да ладно. Ну, хто хто. Представники потужних. Чи вже не потужних, але колись потужних політичних сил, які виростили не менш потужні фінансові якісь сили. Ну ну, І як. Сорі, продовжую думку, це я так рефлексую в голос. Я насправді да, повернусь до того, що я казала на початку, що просто сама по собі ця історія, да, там, коли стап чи набув робить щось не... неправильно, да, а. Представники громадського сектору, які все життя їх захищали, вони не можуть розвернутися і сказати: так що чоки, що тут взагалі? Хоча мріли? Ні, ну тобто вони ж тоді автоматом е -е, будуть звинувачуватись, в тому що так ви ж їх захищали, пропихували, і тоді чим ми тут займалися? Слухай, ну от історія з Коболєвим, От поясни, ну добре. Там зараз вже дійшло до маразму, коли е, Віталій Шабунін, я обов'язково, я, я обіцяю, що я запрошую його в студію, якщо він захоче прийти, звісно. Сподіваюся, що захоче. Е, ну тобто Коли це просто вже маразм, коли реально кричить е, значить, е, і він е, і там, скажімо, певні люди, де і сам сап. Дивіться, проклятий Коболєв, значить, е, скотіна, там премію, там там, там, там великий получав. ну Це правда, получав. Правда, абсолютно легально, і потім людина, яка підписувала всі ті речі, навіть лист відправляла в суд. я маю на ну, увазі, який зараз радник Байдена <сміх> на секундочку. Да про те, що рібят ніхто нікого в оману не водив. Да, ми все розуміли, це рішення Кабміну, Так, це, це норм, так було по контракту. Менше з тим. так, от е, кричать: що значить на нього збирають гроші. У нього ж купа бабла, нічого в нього там не заблоковані рахунки. І ми от буквально сьогодні зранку це було, коли Коболів викладає скріншоти, показує, ребят, нічого, да? от дивіться, заблоковано, заблоковано. У, так Виконавчою службою, ви що, зовсім опухлі? Смислі не заблоковано, подивіться сюди. Що це таке? Поясні, будь ласка. Я так розумію, що його скоро закривати будуть чи що? А, так. Ну, власне кажучи, да, тут ця проблема в історії з Коболем не, не, не стільки в тому, що порушено це провадження, да, там, ну хай би йшли, далі в судді скільки якийсь такий нездоровий елемент в тому, що Коболєва необхідно посадити під арешт. А от кому це може бути потрібно? Ти маєш? Я не хочу там І, ну, напевно, що да, ми не розуміємо, кому це може бути потрібно. Може, це І навіщо за це взагалі потрібно? Кобель вже у нас у Газпрома суд виграв. Може це Газпрому потрібно? А в Росії, у Росії там є агент І це впливу. тому от породжує отакі от е, параноїдні концепції, да, там, кому параноидні, там видно. Та. Тобто, да, там чи це. Набув вже вступило в змову з офісом президента, да, я... який виманив да. Коболєва в Україну, а потім йому раптом принесли, е, підозру від Набу. Хоча е ну, знов-таки мені приказували там, люди, які е ну, якби, яких НАБУ, НАБУ навряд чи що самі детективи були, були здивовані. Да? Але ж ми ж теж параноїки, може, можна сказати, так може, детективи і не знали, а знав хтось інший вище. А, до речі. І оці, от такі, коли немає розуміння, взагалі що відбувається, чому це відбувається, яка взагалі логіка в цього процесу, і що ми намагаємося? Да, тоді а, це призводить до таких параноїдних пояснень, якихось теорій змови, і вони це вже і так дуже травмоване суспільство. Вони взагалі його паралізують, тому що а, в тебе й так була ну така собі система цінностей, да, і якихось інституцій, на яких ти міг покладатися, довіряти. А зараз вони руйнуються да? і Тоді ти довіряти можеш тільки цій армії, да? там хлопці, які армія це поняття я... розтяж... розтяжиме. Що значить довіряти армії? От мені більш знаєте, що більш закону, ми там віримо в ЗСУ. Дивіться, що значить вірити в ЗСУ? Вірити в ЗСУ, це означає вірити в конкретних людей, які там на фронті. Чи в інституцію ЗСУ вірите? А коли, наприклад, воєнкоми, які в ЗСУ. На фна, на, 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 які на... придумали цей прекрасний законопроект про посилення да. відповідальності з, високової з ланки, щоб генерали не сідали. Ні, ну ви в тижних і причому я розумію, що є купа різних людей. Є купа там вилупків, яких може дійсно треба там заламати на вулиці. І коли ти дізнаєшся, яка ти чергова мразь за там п'ять штук баксів текла з країни? Понятно. Ну просто ви ж теж там, а то потім, вибачте, коли мені там в лічку там от такими пачками приходить той плохой командір, той краде, той те, і ми це не публікуємо дуже часто, просто тому що, ну, по-перше, ну, зараз час такий не хочеться розуміти. Тя ну, Тетяна розуміє, про що я кажу. Да, да, да. Або коли хлопці кажуть, що ну, ми там на передовій, а нам бойові не платять півроку. Mm -hmm. а, а, а от просто розумієте, да, тобто інституції, от це найгірше то всі ці історії. Слухай, а от ці ребятки, Набу, там, Шмабу, вони вже розуміють, що от -от -от зараз справа Коболєва це ж був би тут Шабун, він би сказав, ну добре, це одна помилка зато тисячу ж правильних справ. І ти думаєш, чувак, ти, -ти реально не розумієш, що от одна така справа перев переважує тисячу правильних, які насправді не медійні. Вони розуміють, що вони роблять взагалі? Чи це дійсно вже договорняк? От давай прямо з питань, з твоєї точки зору. Ну тобто я я дійсно залишусь на, на тій точці зору, що є е, певна така дружба, напевно, її не, не повинно би було бути між Укривано. громадським сектором а, і набу, а яка не дозволяє їм відсторонитися да і подивитися на цю історію, ну хоча би не з ворожої позиції, а хоча б якоїсь певної метапозиції. Як це виглядає? Ну то навіть ми не говоримо про те, що НАБУ в даному випадку не праве, та. Да? Тож САП навіть я не, не був, да, да, САП, там, Щоб просто як це виглядає і як це сприймається суспільством, щоб, хоча б, якщо не, ви, не вирівнювати, ну, давай залишимо, да, там, тобто є норми закону, ми, там, САП слідує там, певних норм і да, але є поле комунікації, щоб вирівняти, хоча б це поле комунікацій. Тому що в, зараз воно абсолютно ми в, і люди, які. А, ну це нам з тобою цікаво, да? там як вони там в Коболєва в коментарях з'ясовують стосунки. Всім пофіг. А пересічному і навіть і, там, ну, зацікавленому громадянину це ще дуже довго розбиратися. Треба, що взагалі там відбувається і що це значить. Це факт. Але от, для нього це дійдуть якісь оці відголоски, які принесуть йому із Телеграм-Помик. Телеграм або тепер вже інстаграм Ескорт. Дуже просто пояснити, які цінності мають бути, і хто у нас саме правий. І ми програємо дещо важливе, що зараз затуманене і людьми не розуміється, як важливе. Ну зараз ми про це теж поговоримо. До речі, хочеться червоні спитати привів величезний привіт міністру Резнікову. Який, ну чесно, я от я дивлюся на цю людину, тобто я скажу відверто, я знаю, що ця людина зараз шукає собі піарників. Для того, щоб відбілювати свій імідж. Потім виходить міністр Резніков і заявляє, після державного аудиту, який показав, що це все абсолютно правдиві ціни, що просто в останній момент збили величезну корупційну схему, але не до кінця. Резніков каже: Покажіть мені, де там було 17 гривень за яйця. Що? Це, це все навіть врагов. Ну, от, от як? Ну, тобто, я просто не розумію. Ну, ну і далі, от, знову ж таки, історія зі скортницями, коли офіс президента просто не ховаючись, прям не ховаючись. Е, причому яких, яких інстаграм-блогерів він покликав? От яких? У нас що немає нормальних людей в інстаграмі? Ні, він викликає саму зашкварену, от'явлену, не буду поганих слів казати. Тобто, е, жіночку, яка називає себе Ескортниця. Чувачка, який влаштовує голодну Голодні тусу вичірки. на голодомор. ще там, там хто там ще був, какую-то там, там ватніков і так далі. Тобто спеціально тих, які там займаються відвертим лайном, продажею спортивних костюмов. Ну, да. Люди, які, для яких більшості там на 24 лютого війна не існувала, та да. і в принципі цей рік не особливо існувало. І все, що їх цікавить, це ну, вибачте, їхні надої від реклами, які вони отримують за рахунок да. тих людей, які там зацікавлені, боже. Я же ж теж хочу піти на курси дихання матки да. Да, і бути mm -hmm. такою прям просвітленою. І завтра в мене буде Сумка Біркін і, і чоловік э, з мільйонами. І буде мені щастя, і нічого я більше в житті робити не буду, а буду така оця красива, ну тільки оце зібрати губи на, на губи гроші, і в принципі всі мої проблеми в житті вирішились. Ну подоляк би тобі сказав, що нам треба працювати з усіма сегментами. Це теж сегмент, це молодь, <take and> <off> нам ta, ta, ta. треба їх підтягати в патріотичному сенсі. Це ви не розумієте, це ви закрили свої бульбашці, от як оці там, парахаскоти, звісно ж. Ну, просто якщо ви не любите Зеленського, ви парахаскот, просто знаєте. За термінологію подаліка ви парахаскот. Тому звикайте, парахаскот. От я вже звик, я парахаскот. Хоча мені люди, які люблять Порошенка, теж я для них погано. Що це нормально? Та це така загадковість ага. нашої ага. ситуації в цьому світі. Тобто, тебе не люблять ці політики, але ті, хто по це тебе обов'язково коли фісифікують, як я обожнюю, коли наприклад я тамесь відео чи там якийсь текст напишу, якому критикую Зеленського, чи що одразу прибігають. Сексизм, сексизм і ейджизм, да, прибігають. От чомусь це в основному жіночки за 50. А, причому це не боти, я перевіряю, от з такими там, вони в вишиванках таких, знаєш, от, і починають тобі з матюками, там, з прокляттями писати: Ну ти ж сволоч! Хотів цього, коли топив проти Порошенка. І там, ах ти тварь, бе-бе-бе. І ти думаєш, блін, а де, де? Ви? І чому саме жінки? От я не можу зрозуміти. Ладно, ти опять скажеш, що я їджистий-сексист. Ну, можете перевірити моїх під постами. Це ж реальність, я це не придумую. Крінова ситуація якась дуже. Тобі не здається, що це все більше починає нагадувати Росію? Реально, початок 2000-х дієшся. Я з цього почала свій пост сьогодні про. Кривоноса, тому що дійсно мені це все більше нагадує Росію. Це взагалі така динаміка. Да? Так? ну давайте там повернемося так, до казки Враги, Шварця, в, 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 вбити дракона, дати коли вбиваючи дракона, ти сам перетворюєшся на нього. Угу. Ми з тобою говорили тут поза кадром, коли я згадувала інтерв'ю Світлани Чиніхіної, яка казала про те, що насправді подібні конфлікти вони стаються якраз від, від між дуже близькими народами. І треба напевно визнати, що при тому, що в цьому суспільстві була певний відсоток пасіонарів, який вийшов на майдан, відстояв там два місяці. Сотня з них полягла. І вони потім ще пішли в АТО, потім на війну і воюють за якісь європейські цінності, перспективи цієї країни. Хтось хто хто ще живий, скажімо, відверто, хто ще є живий? абсолютна більшість людей. Для яких визначальним є тільки наповнення їхнього холодильника? Так, ще що ж модно вже слава Україні! казати все. Вони, це звісно, на -на будуть дуже модно казати слава Україні, тому що іншого дискурсу і від влади, яка в нас дуже медійна і дуже така артистична, вони не чують, вони під це підлаштовуються. Ну, слава Богу, хоч це є. Але за будь-якої зміни там вітру ці люди там можуть погасити рівень свого патріотизму. Я думаю, відсотків на 50 точно і вже казати знову, що не все так однозначно, і давайте якось ми вже втомилися, і можеш і щось іще якось буде так. Якась мрачела у нас з тобою виходить повне. Мрачняк просто неймовірний. Може це, це просто втома? Це насправді дійсно вона, ну, це втома всього суспільства, це втома нас, тому що якщо ми навіть не знаходимося на передовій, то ми максимально контактуємось з людьми, які там це, переживаємо за їхні проблеми. І потім, розвертаючись назад і дивлячись на те, що відбувається, власне кажучи, в тилу, ми просто тихо офігіваємо, думаємо, блін, та ладно, та так можна було, так? Тобто. А тут тут э, хлопці гинуть, а тут э, Росія будується. Авторитарний mm. режим? У нас єдиний телемарафон. Такого навіть Путін не робив, чесно кажучи, свого часу. А що, можна було сказати, у нас там ми мочимо в сортирах, тому тепер РТ, НТВ, там... зливається в, в один телеканал. Канал, і все. А хто нет, тому нафіг. А сміяться буде тільки від ляночки кравець. Вона дуже смішно розказує. Да. Ну, не дуже, але вірте в це. Але реально, ти коли ти включаєш, от, чесно, я іноді от кілька разів просто заради цікавості включав цей кал, який називається. Я, чесно, їх уже не розрізняю, який там канал. Особливо соромно мені, що там от это, то, що називалось колись Суспільне, в якому я три роки пропрацював, і звідки мене вигнали, бо так, як тільки Зеленський почав брати під контроль це суспільне. Сиділа б тут якась представниця, яких-небудь там, там пані Остапа. Мені почали кричати: Ні, ну що ви? Ну у нас же стандарти в новинах зберігаються. Ви що?!» Всі стандарти BBC збережені. Ладно, так от, коли його включаєш, от серйозно, відчуття, що ти потрапив на радянське телебачення. ну Це, це, це якийсь жах просто. Все будується, все хорошо, у нас такі надіжди, і наші воїни з собачками танцюють, і все так чудово. І ти, ти думаєш. Серй... Да, особливо, знаєш, що це воїни з собачками танцюють, да, знаєш, да. це тіктоківські відосики які хлопців, які явно не на передовій, да, там, mm. коли вони можуть там. Помитися. Щось, помитися і красиво, всі такі красиві відтискатися, записувати. Ні, я ніяких претензій не маю до цих хлопців, слава Богу. Uh, це да, це теж треба. Але це якби, дуже такий uh, вузький сегмент. Да, і Ми не бачимо, uh, там, що відбувається насправді. В Бах... а, ну, ви, це, це у нас в Бахмут їздять. Знов таки представники ескорт послуг, тому що ні тебе, ні мене в Бахмут не пустять. Ні, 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 ти шо ми ж не благонодіні з точки зору ти Шо, мене там пустять куди. Ну Юрій Бутусов туди їздить, просто по його попробує не пусти. Ну але це да. Це просто кожен командир, який пускає Юрія Бутусова на фронт, він просто підставляється і він створює ну протекцію своїм авторитетом, там і тим, що тісно. Ну і треба подякувати насправді тим чоловікам, які насправді настільки сильні, щоб таке робити. Тому що а, в цій реальності я знаю, що є ну на рівні чиновників, якщо офіс президента заборонив, то граждані цензора, ну ідіть звідси. Ніхто вам інтерв'ю давати не буде. Я тобі скажу, що мене ще дуже от, цікавить один момент. Е -е, зараз мене знову будуть крити матюками, ти проклятий зрадофіл, Парахаскот, Сволоч, агент Кремля. Камон не питання. Е -е, мене дуже хвилює, те, що зараз, от. Е Дуже сильно піариться під назвою гвардія наступу. Тобто я прекрасно розумію необхідність створювати нові частини для контрнаступу, особливо ті частини, які будуть мати скіли для війни у містах. Це трошки інша зовсім специфіка. Я розумію, що дійсно з військової точки зору абсолютно правильно, що вони робляться на базі і так існуючих. Це ж ніякі не нові бригади, це існуючі бригади Нацгвардії, наприклад, та четверта, якій я теж дуже багато допомагав, яка бригада швидкого реагування. Але от я думаю, чи це не є спроба створити якусь альтернативну армію. От я таке прям неприємне дуже питання здам. Бо, враховуючи всі ці історії, про які ми говоримо, що ж, Путін у нас теж потім почав сіздав, создавати собі і создав Росгвардію, правда ж? Ну, мені здається, що це, якщо і буде проблема, то вона стане проблемою пізніше. Да? Хто контролює цю національну гвардію і О, МВС. І, е, ну, тобто, а хто, хто у нас очільник МВС? Да? Тобто чи, чи ці це, бригади зараз підлягають Генштабу. Це треба візнавати з точки зору оперативного управління. Вони підлягають армії, звичайно. Тобто, ну, ми ми маємо розуміти, що нам дійсно потрібна ця мобілізація. Безумовно. Потрібні ці люди. Вони да? не... це ну, це так само, як власне кажучи, коли сама назвадія створювалася, і були питання, типу, що у Авакова фактично є армія. Да? Ну це було тобто. ця тема продовжується і продовжується просто і, міняється ну, влада, то... а питання залишається. А то, да. то воно питання буде, воно просто мені здається більш актуальне для вже мирних часів. Ну це правда для, для... я бажана нашої розмови, саме в цей момент. Просто ну я так уже знаєш, якщо ми з тобою кажемо, що це все більше схоже на Росію, то я вже тоді починаю згадувати, що ж робив Путін у 2000-ні. І от думаю, так а кстати, у нас откуда виходить? Це ж не злавний О... тепер медіаменеджер і політтехнолог офісу президента. Нагадаю, будь ласка, пані Тетяно, хто він у нас такий? Раптом хтось да, не знає такий, да, вихвих ви, ви вихідець з Білорусі. Причому знаєш там ну я чула дуже не хороші відгуки про. Подоляка в деяких в долях деяких білоруських опозиціонерів. А і, на жаль, ця людина, яка, в принципі, навіть його не можна назвати якимось. Ну, це точно не пол Манафорт. <посте> Прости господи, так? Да? Де він не зробив кар'єру в адміністрації президента Януковича? Ну, він слухай, він не зробив кар'єру. Ну, це, це людина, яка працювала на одному дуже там, скажімо так, сайті з великим переглядом. Да? І яка була вхожа в адміністрацію президента Януковича, через яку адміністрація Януковича вирішувала свої проблеми, тому подоляк там десь у нас завжди можна знайти фото і відео, як подоляк там скаче з Януковича по пенькам. Да. Він так само працював вже при Порошенку і просто є в моїй принаймні, пам'яті історія там 2016 року до вибори. А в парламент, коли Подаляк, от коли знаєш, ти працюєш не з владою на піку популярності, а владою, яка вже так угу. підтоптана і втратила авторитет, да і ти маєш для неї виграти вибори. І отут себе подаляк показав як технолог абсолютно як. Не функціональна людина, яка не, не про... може змінити реальність аж так, щоб а 15-й рік знаменита компанія Думчева, гроші Юрія Інаківського, на які працював господин Подоляк. Це легендарна компанія, Ну, Це, це я вчора я про думчу не згадала, задала про Пошенко. Тобто, це людина яка працює не, не з першою командою влади. Йому там в принципі нормально. Я я просто не розумію команди влади, які дивлячись на послужний список Подаляка, чомусь його продовжують брати на роботу. Ну, вочевидь, що їм подобаються ці скандали з ескортницями, які три ну, да, будемо... да, да. дні суспільство пережовує. Ну, що я можу сказати, друзі? Е, звичайно, ви можете сказати, що ми просто вже старе журналі, тому ми в усьому шукаємо негатив, замість того, щоб йти до перемоги, ми постійно шукаємо, чим би вам оце зіпсувати настрій. Не дивіться нас. Дивіться інстаграм, там все хорошо, песік Патрон, можна ще відосик Зеленського Ільєнського там теж все буде хорошо, ну дуже патетично, красиво. Так що не дивіться журналім. Ми ж не потрібні вже, ви зрозуміли, да? єдине, на що я особисто вже чесно кажучи, сподіваюся, це тільки на те, що ці люди надто криворукі. Я про Єрмака, mm -hmm. Подаляка і всіх цих речей. Хоча, дивлячись на історію з антикорупційним органом, може і ні, це повна безвихідь, те, що я зараз бачу, з тим, що відбувається. Якщо зараз набу, Сап і так далі вони включать мозок, ну, перестануть підігравати власне от цим, хто хоче їх розвалити. Ну тоді, в принципі, е... ну так, тобто, мій ну мені б дуже хотілося, щоб ці історії як з Кобельован, так і з призначенням кривоноса, вони якось е от творизили САП і НАБУ, а й вони зрозуміли, що вони знаходяться в критичній ситуації, коли з незалежного і авторитетного органу вони пере можуть перетворитися в один з органів підзвітних офісу президента і підконтрольних. А там і Конституційний суд підтягнеться, який прийме рішення про неконституційність. А на що нам вони? Це і вже ж... ніхто їх захищати не буде. Я пан Шабун. Ще хочу тобі... ну, Я розумію, що <смітна> конкурс на директора набудовились тільки такі божевільні, як я. Звісно. Тому що втратити два тижні життя. Ну, таке, друзі. Дякую. Да. Тут. Але там була от якраз думка про те, що а нам точно потрібні оці. Багато ще збільшень якихось там детективів. Тобто воно так потроху записується. Да? там навіть. Типа 800 детективів, 800 та наші прав, вони. За... А потім ще Балків. вам суддів більше дати? та наші. Ні, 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 ні. Да. да, Давайте у нас офіс президента є. У нас є ЦК КПСС, От і пусть приймають рішення. І є Совмін, Кабмін. То есть. А кстати, де так було? А в Радянському Союзі я забув, друзі. Тетяна Ніколаєнка, дякую дуже за ефір. Побачимось, почуємось до зустрічі.